Традиційно у вересні віряни українських, здебільшого протестантських євангельських церков, святкують День подяки. Таким чином вони віддають шану Богові за врожай, життя та мир. Таке масштабне святкування зі спільною молитвою та фестивалем у Івано-Франківську проходить вже другий рік поспіль. Свято подяки, воно має давні корені як українські, так і взагалі в світі. Це свято вдячності. Нам потрібно розвивати культуру вдячності. Навчитися дякувати не тільки, коли все гаразд, а коли, можливо, все не так, як воно хочеться. Також це свято, воно популяризує саму ідею того, що Всесвіт створив Бог, і ми маємо за що йому подякувати. Святкування розпочалось вранці зі спільного богослужіння. Також був присутній спеціальний гість, капелан та пастор Рустам Фатулаєв. Він впевнений, це свято несе прекрасний посил, адже дякувати завжди є за що, зокрема, за саме життя. Саме найголовніше, що нам подарено Богом, це вічне життя. Ми дуже мало про нього думаємо, ми хочемо тут і зразу, і Бог і це дає. Але саме головне – це вічне життя. Вічне життя – це особисте богопізнання. І от кожна людина, ви, я, ми маємо на протязі нашого життя пізнавати Бога. Свято подяки відвідало напрочуд багато вірян. Більшість з них відзначають цей день щороку усією родиною та впевнені, що його варто зробити державним святом. Для мене це особливий час, коли ми дякуємо Богові за нашу країну, за мир, за добробут, за сім'ї, за цінності християнські, які об'єднують усіх християн. Тому що це добро, це любов, це порядність, це хороша вклад в працю кожного, де б ти не був і на якому місці. Це, напевне, вияв того, що Бог для нас зробив. Подякувати Богові за життя, подякувати Богові за те, що для нас зробив Ісус на хресті, подякувати Богові за все те, що Він дає нам кожен день, за кожну радість, за Його милість до нас, просто сказати «Дякую тобі, Господь». Оце для мене свято подяки. Для мене насамперед це свято означає свято подяки для Господа за всі Його милості, за все те, що Він нам дає, за дім, за сім'ю, за церкву, за мирне небо. Ми раді за все. Дякувати Господу. Ввечері відбувся гала-концерт, де виступили прикарпатські гурти та відомий виконавець Антон Копитін.